вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії працює Володимир Степанов. Зараз коротко про головне. На Миколаївському автовокзалі правоохоронці знайшли мертве немовля. Сьогодні рятувальники гасили пожежу на території Миколаївського некрополя. Поліція розшукує людину, яка вчора залишила дитину в урні на Миколаївському автовокзалі. Дитину, загорнуту в пакет, знайшла двірничка Наталія Жура. Пакет з ручками і якісь такі салфетки. Пакет з ручками і якісь такі серветки були білі. Щось таке було в крові. У пакеті з ручками лежало тіло. Тетяна Павленко працює в сусідньому кіоску. На роботі щодня з 8 ранку до 20.00. Говорить, нікого підозрілого біля урни не бачила. Такого ми ще не бачили і не зустрічали. Навіть не бачили, хто міг викинути. Повідомлення про тіло немовляти, знайдене на автовокзалі, надійшло на лінію 102 близько 15.00, говорить речник патрульної поліції Віталій Душко. Екіпажі негайно прибули на місце, жахлива знахідка, на жаль, підтвердилась. Патрульні огородили місце події та викликали слідчо-оперативну групу. Тіло новонародженої дитини було в поліетиленовому пакеті, було серед сміття. Слідчі Нацполіції встановлюють особу матері хлопчика. Причину смерті дитини встановлює судово-медична експертиза. Наразі розпочато кримінальне провадження за ознаками пункту 2 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство малолітньої дитини». Наразі встановлюються всі обставини події. Також правоохоронці звертаються до громадян допомогти встановити особу породіллі. Корисну для слідства інформацію повідомляти до Інгульського відділу поліції або на спецлінію 102. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на UA Миколаїв. Якщо провину матері доведуть, їй загрожує строк від 10 до 15 років за ґратами або довічне ув'язнення. Сьогодні рятувальники гасили пожежу на території старого миколаївського некрополя, що на вулиці Гречишникова у центральному районі міста. Повідомлення про пожежу на лінію 101 надійшло о 13.00. Горіла суха трава. Було відправлене одне відділення 2-ї пожежно-рятувальної частини, одне відділення 3-ї рятувально-пожежної частини та оперативно-координаційний центр. По прибуттю було встановлено 5 очагів возгорання на площі 5 тисяч квадратних метрів. Пожежу ліквідували о 14.30 на площі 5 тисяч квадратних метрів. Від Державної служби з надзвичайної ситуації працювало 11 рятувальників і залучили 3 автомобілі. Ймовірна причина пожежі – підпал. Вікторія Андрушків, новини на UA Миколаїв. Сьогодні, 15 липня, закінчується термін для зміни місця голосування на дострокових парламентських виборах. Скільки жителів Миколаївщини змінило місце голосування та куди йдуть голосувати, дізнавайтесь з наступного сюжету. Всі, хто не встиг змінити адресу голосування, можуть зробити це протягом 15 липня у своєму відділі ведення Держреєстру виборців по спрощеній процедурі, говорить начальник відділу Володимир Мавродієв. Не потрібно пред'являти ніяких документів, крім паспорту. Бажання людини, паспорт і, будь ласка, можна змінити місце голосування. Ми сьогодні будемо працювати до 24 години. У зв'язку з тим, що останній день, і дамо можливість всім бажаючим прийняти участь і змінити місце голосування. В останній день змінив місце голосування 22-річний Геннадій Чернищук. Голосуватиме в Южноукраїнську. При собі я мав паспорт. Я зайшов, дав паспорт, указав дільницю, на якій я буду проходити в Южноукраїнську. І мені процедура зайняла минути 2-3. І зараз я чекаю, щоб мені видадуть посвідчення. Посвідчення сказали чекати приблизно 20 хвилин. На президентських виборах Геннадій голосував на дільниці в Заводському районі. Каже, аби змінити дільницю, відпрошувався з роботи. Було б, звісно, зручніше зробити це онлайн, але я розумію, що це неможливо при наших технологіях в даний час.
Станом на 15 липня на Миколаївщині тимчасовою зміною місця голосування скористались 5842 громадянина. Вказують у заявах закордонні виборчі округи. Таких заяв на території області 12. Йдеться на вебсайті Державного реєстру виборців. Причини – це літо, розумієте, це відпустки, і плани, особисті плани людей. Це така ж процедура зміни місця голосування. Люди просто вказують, там, якщо в Турцію їдуть, наприклад, то вказують, що це консульська служба, ми переміщуємо туди людей. Там вони голосують тільки за одномандатний округ. За даними офіційного вебсайту Державного реєстру виборців, найбільше жителі Миколаївщини переміщуються в межах області, також в Одесу та Київ. Найменше в області Західної України та місто Севастополь. Катерина Балєєва, Юлія Кузькова, новини ЮА Миколаїв. Поліцейські центрального району склали 3 адміністративні протоколи відносно порушників виборчого законодавства. До поліції надійшло повідомлення про те, що по вулиці Нікольській у центральному районі Миколаєва невідомі розвішують агітаційну продукцію одного з кандидатів у народні депутати України у заборонених законом місцях. На місце події виїхала слідчо-оперативна група поліції. Правоохоронці встановили 3 жителів Миколаєва від 18 до 19 років, які розклеїли агітаційні плакати на стовпах електроопор. На порушників поліцейські склали 3 адміністративних протоколи за статтями 212-214 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення порядку розміщення агітаційних матеріалів чи політичної реклами або розміщення їх у заборонених законом місцях, що тягне за собою накладення штрафу від 5 до 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Ми продовжуємо серію матеріалів про народних депутатів України від Миколаївщини, які повторно подали свої кандидатури до Верховної Ради. Кандидатам ставимо однакові питання. 3 ваші досягнення за попередню каденцію та 3 основні положення програми, з якою йдете до Верховної Ради. Цього разу кореспонденти Суспільного поспілкувалися з народним депутатом по 130-му виборчому округу Андрієм Вадатурським. Андрій Вадатурський – народний депутат України з 27 листопада 2014 року, член депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка». Цього року балотується як безпартійний самовисуванець. За свою каденцію подав 171 законопроєкт, зробив 15 пропозицій до таблиць правок та оформив 65 депутатських запитів. 10 разів Андрій Вадатурський виступав з трибуни, 17 разів – з місця. Відповідно до даних електронної реєстрації, народний депутат був присутнім на 527 засіданнях з 589. Сам Андрій Вадатурський серед своїх досягнень протягом каденції у першу чергу виділяє законодавчу діяльність. Що саме ми зробили? Ми створили дорожній фонд і вирішили питання з хронічним недофінансуванням галузі будівництва доріг. А ми це питання вирішили. Тобто сьогодні галузь отримує кошти на будівництво доріг. Другий напрямок, я вважаю, що це робота на окрузі, тому що дуже багато було проведено зустрічей, депутатських запитів, там 65, там за 4, близько 4,5 тисяч депутатських звернень було направлено. І було проведена, звичайно, величезна робота саме з людьми по вирішенню багатьох таких от питань, саме для округу, для суспільства. І ми розпочали будівництво серйозних проєктів. Третій пункт, то це дійсно будівництво 2 великих об'єктів, які я вважаю, якими я пишаюсь. Це будівництво водноспортивного комплексу, це басейна в Баштанці. Ну і, звичайно, розпочати на цьому тижні проєкт, вже розпочалося само будівництво, це будівництво, реконструкція центральної районної лікарні в Березніговатому. За даними аналітичного порталу «Слово і діло», на посаді народного депутата України Андрій Вадатурський виконав 90% своїх обіцянок. Сьогодні Андрій Вадатурський говорить про те, що в кожному районі зі свого округу він виконав ряд своїх обіцянок. Так, він реально їх виконав. Але більш ніж на 70% це обіцянки, які не стосуються повноважень народного депутата. Тобто освітлення, нові вікна, ремонт будівлі соціальних об'єктів, соціальних установ – це не є повноваженням народного депутата. Свою передвиборчу програму базує на аграрному та інфраструктурному напрямках. Я і буду займатися якраз і врегулюванням на законодавчому рівні питання, пов'язане з
ринком землі, да, тому що сьогодні, і це було в програмі президента України, запровадження ринку землі. З одного боку, люди сьогодні виступають категорично проти ринку землі, тому це питання потрібно бути врегульовано. Ну і, звичайно, довести до логічного заключення реформу в дорожній галузі. Тобто це таких два головних пріоритети. Також, ну, третє на законодавчому рівні – це розбудова суднобудування цієї галузі, водні перевезення, використання України як транзитної сторони країни. За словами координатора громадської мережі «Опора» Дмитра Баштового, агітаційна кампанія Андрія Вадатурського має інтенсивний характер. В першу чергу заключається в багато зустрічей, прямої комунікації з виборцями. Наскільки це можливо і дозволяє йому місцевість, він розповсюдив зовнішню рекламу в районних центрах Баштанки, Новобуг, Нової Одеси. Також є і було зафіксовано розповсюдження агітаційних листівок, агітаційної продукції. Щодо порушень у Андрія Олексійовича, ми не фіксували порушень в його введення агітаційної кампанії. Питання виникали якраз більше на юридичній площині, тому що він, як народний депутат, розповсюджував свою агітаційну продукцію, як ми вважали, але з інформацією про діяльність як народного депутата. Вікторія Чернявська, Василь Філімон, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв. У Миколаєві сьогодні презентували інтерактивну гру про кандидатів у народні депутати України за миколаївськими мажоритарними округами. Розробники – співробітники інтернет-видання «Миколаївський центр журналістських розслідувань». Гра розміщена на офіційному сайті Центру журналістських розслідувань. Щоб зіграти, треба пройти коротку реєстрацію, потім обрати свій виборчий округ. На кожне питання розробники пропонують 5 варіантів відповіді. Вірною буде лише одна. Питання таке: криптовалютний мільйонер. У кого із кандидатів більше всіх збереження в криптовалюті? Вірно, кандидат Ігор Дятлов задекларував за 2017 рік 7799 єдиниць ефіріума, 16644 єдиниці лайткоїна, 13000 єдиниць Монера, майже 5000 єдиниць Даша, мільйон єдиниць Ріпла. Ця ідея виникла ще десь в квітні місяці. Ми знали, що будуть вибори, ну, в принципі, як і усі. Тому ми хотіли підготувати якісь такі інформаційні продукти, які були новими, які ще не використовувалися до цього. І тому виникла така ідея зробити гру. Журналіст інтернет-видання «Миколаївський центр журналістських розслідувань» Ярослав Чепурний розповідає, гру розробляли місяць. Працювало над цією програмою 10 осіб. Ми залишили практично всі свої справи. Ну, взагалі дуже було важко це зробити, але ми намагалися, іноді поєднували, але готували бази, розбилися на групи, кожному з учасників було надано якийсь певний округ, за яким потрібно було знайти інформацію. Звичайно, найголовніше нашим завданням було підготувати цю гру і цю базу даних саме до виборів, тому що, ну, після виборів вона вже буде не така актуальна і мало кому буде потрібна. Журналістське інтернет-видання «Миколаївський центр журналістських розслідувань» Оксана Орсач каже, сподіваються, що зібрана інформація стане корисною для виборців. Сподіваюся, що людям, які зацікавляться і таки повивчають ці досьє і пограють в гру, також вони зрозуміють, ну, за кого їм ближче голосувати, а за кого все ж не варто. Станом на 15-ту годину гра була доступною тільки для виборців 127-го округу, але розробники пообіцяли, що до кінця дня мають запрацювати версії і для інших округів. На цьому у мене все. Я з вами прощаюся. Дивіться нас вже завтра о 13:30. До зустрічі!